Почесний громадянин міста Суми посмертно. Таке звання надали сьогодні наймолодшому кіборгу Донецького аеропорту Сергію Табалі з позивним «Сєвєр». 18-річний боєць правого сектору на Донбас поїхав добровольцем іще навесні. На рівні з дорослими боронив литовище від бойовиків. Під час однієї з атак терористів «Сєвєр» загинув від розриву снаряда. Він був наймолодшим із тих, кого називали кіборгами, а став наймолодшим почесним громадянином міста. Це звання символічно надали на його день народження. «Сєвєру» мало б виповнитися 19 років. В такому молодому віці він займав дуже усвідомлену позицію. І його слова, якими ми його пам'ятаємо, це «хто, якщо не я, коли, якщо не зараз». Це має бути для нас всіх, скажімо так, дороговказною зіркою. Те, що треба себе трошечки більше віддавати суспільству, державі, обов'язку.